наука. Свой правый ловни, я хочу, чтоб слово разлука сменило фразу пини. Нижнюю пеною приду до тебя, милая. Нижнюю пеною до тебя повернусь. Дорога якось так цікаво закінчується, просто машина і все. Та нема. Все буде. Ми дійшли до кінця. Можу це записати і всім викласти, щоб бачили, що ми не зупинилися. Почти вот где дорога на Тетнулди уходит, возле электростанции. Да, мы на самом верху и заехали до конца дороги. Сейчас мы спускаемся. Давай, до встречи. Пока, бремите. Він каже, у нас дождь. Дождь – это не дождь, это злив.
Ще одна кнопочка. Піддав. Натискаєш, вона пішла. Як ракета. Тут ще є кнопочка. Тут нема ще одну кнопочку, яка в горах затягує передачу. Натискає, вона довго не переключає.